Не плач, сестричко, ще прийде весна, і з хмурих дум проб'ється промінь сонця. Не плач, рідненька, не твоя вина, що з розуму зійшов московський вбивця. Цю поезію Юрій Заєць написав у перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тоді його сестра перша повідомила йому про війну. Мери в душі, патріотизм, я хоч в кожного свій фронт. І я долучився тим до того, щоб все-таки пам'ять про наших бійців, про наших всього, вона прозвучала. І люди знали, що боремося за Україну, за свою незалежність. Катерина Галіяш сьогодні читала поезію Дмитра Павличка. Каже, вірш нагадує їй про сьогоднішні події. Коли надійдуть танки, БТРи і вдарить по знаменах кулемет, ті вмруть, а ті сховаються в печери. Тобто завжди є люди, які будуть поступати нечесно, так як в нас є зараз, а є ті, які підуть і покладуть своє життя за нас. Також свої вірші прочитала Івана Тарас. Жінка розповідає, почала писати ще у школі. Я вірю, що всі їхні заслуги не марні. І вся їхня жертва, ту, яку складають герої зараз, яку складали інші герої віками, століттями Україні, воно ніколи не буде даремним. Так відбувався відкритий мікрофон у Збаражі. Тут люди читали власні вірші або твори інших авторів. Захід провели до Дня героїв, розповів організатор Володимир Голоднюк. Цим заходом, крім того, що ми хотіли подякувати нашим героям до Дня героїв, вшанувати їхню пам'ять, ми хотіли нагадати, що вірш, віршоване слово, має дуже велику силу. А особливо ми хотіли підтримати молоді дарування, це люди, які пишуть. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.